Вітаю, друзі! До Різдва та Нового року залишаються лічені дні, і якщо ви не встигли зв'язати іграшки, але б хотіли це зробити, не засмучуйтесь, бо маю для вас добірку з майстер-класів, на які не потрібно багато часу. Найбільше серед таких іграшок в мене ялиночок, тож з них і почнемо. Першою покажу вам ось таку тришарову ялинку, прикрашену сніжком. Вона зв'язана з пряжі Yarnart Jeans, і розмір її з такої пряжі приблизно 8 см. В'яжеться вона дуже просто і швидко. Головне не забувати чергувати зменшення за задню стінку петлі і збільшення за передню. І тоді у нас вимальовуються ось такі виразні шари ялиночки. Ось так виглядає варіант без вишивки і бісеру, і можна також і обрамлення робити не білим кольором, а основним, і тоді в нас буде звичайна ялиночка, яку потім можна використовувати як додаток до інших іграшок, наприклад, ведмедиків чи зайчиків. Друга ялиночка в'яжеться ще швидше і має ось такий цікавий об'ємний вигляд. Прикрашена вона пайетками з бісером, і вершинка її прикрашає зірка. Ця ялиночка також зв'язана з Yarnart джинсу, але вона просто створена для експериментів із пряжею, буде чудово виглядати у вовні, особливо пухнастій. Є в мене ще ось такий варіант з джинсу, більш цукерковий, прикрашений намистинками. За розміром така ялиночка зв'язана з Yarnart джинсу приблизно 6 см, але продовжуючи цю схему, її можна в'язати будь-якого розміру, який вам потрібен. До речі, саме ця ялиночка в мене рекордсмен за світлинами ваших робіт, і всі їх можна переглянути в інстаграмі у розділі актуальних сторіс, називається «Ваші роботи». Там навіть є цікаве відео, де чоловік в'яже прямо в машині, наспівуючи пісні, і в нього дуже цікавий гачок у вигляді викрутці. Тож, якщо вам цікаво, перегляньте цей розділ, там можна подивитися на найрізноманітніші варіації таких ялинок. І третій варіант, напевно, найшвидший, але також цікавий. Це ялиночка з бабусиного квадрату. Ми просто зшиваємо сторони квадрату, і у нас є ось така ялиночка. Тут також можна використовувати будь-які схеми, різноманітну пряжу, можна поєднувати кольори на свій смак і прикрашати верхівку, можна дов'язати стовбур. Така ялиночка, на мій погляд, найкраще виглядатиме у гірлянді, або ж нею можна прикрасити пакування для подарунків. Також є ось у такому вигляді. І дуже гарно виглядає, коли ми комбінуємо різні кольори. Наступні іграшки – класика в різдвяних прикрасах – це ось такі льодяники, як тростинки, або ж ось такий кругленький. Вони в'яжуться дуже швидко і чудово виглядають на ялиночці. Майстер-класи на всі ці іграшки я залишу посиланнями в описі до цього відео, тож будь-яка іграшка, яка вам сподобається, ви зможете переглянути на неї майстер-клас і за лічені години зробити собі таку саму. І дуже гарно поруч з такими льодяниками виглядатимуть ось такі рукавички. Пухнаста частинка – це пряжа Alize Softy, але якщо її немає, можна робити звичайною білою пряжею, теж буде виглядати дуже святково. Прикрашені вони вишивкою у вигляді сніжинок, але також можна додавати намистинки, паєтки, все залежить від того, в якому стилі ви прикрашаєте свою оселю. І також, звісно, до таких рукавичок можна зв'язати шапочки, светрики,
Але якщо обмаль часу, то мені більш за все до вподоби саме вони, і я побрала для себе саме таку іграшку. Наступними хочу показати вам ось такі шишки. Ця зв'язана з ярнарт джинсу, ця також з бавовняної пряжі, але однотонної. Здалеку вони виглядають наче справжні і будуть дуже красиво прикрашати ялиночку. Єдине, лусочки я поекспериментувала ще з блискучою пряжею. Вона ось так додатковою ниточкою іде до основної, і у виграшках вона дає легкий-легкий блиск. Ось тут на цукерці я використовувала цю пряжу в цьому елементі. Бачите, вона не суцільно блищить, а дає легке мерехтіння. Я, на жаль, за іншими своїми проектами різдвяними вже не встигаю зробити такий варіант. Тож сподіваюся на вас. Якщо зробите, будь ласка, надішліть фото. Буде дуже цікаво подивитися, як виглядатиме. І яка ж різдвяна ялинка без кульок? А особливо ось таких в'язаних, які додають їй затишку. Раніше я в'язала кульки повністю в'язану основу, яку наповнювала холофайбром. Цього року я вирішила освіжити старі кульки і просто на основи зі скла або з пластику зробити ось таку обв'язку. Можна в'язати ось так. Ця в'язка нагадує спиці. Тут ми в'яжемо стовпчики без накиду, але за задню стінку. Пров'язуємо ряд за рядом. Потім з'єднуємо, як коли ми в'яжемо шапочку, і з одного боку затягуємо повністю, з іншого боку в нас залишається місце, щоб вішати на ялиночку. І також можна обв'язати кульку, використовуючи візерунки бабусиних квадратів, але щоб вони починалися з круглої основи. Зазвичай такі квадрати йдуть круг-круг, а потім вже останній ряд ми переходимо до квадратику. Ось без останнього ряду ми вибираємо візерунок, який нам подобається, і просто обв'язуємо кульку, і потім у зворотному порядку в'яжемо візерунок і затягуємо. Такі кульки дуже теплі і мені дуже подобається, як вони виглядають на ялиночці. Наступна іграшка, яку легко можна зв'язати за один вечір, це ось такий сніговичок. Це найменший сніговик, якого я поки що в'язала. Можна зробити в ось такому капелюсі, але якщо часу більше, можна зробити в пухнастій шапочці та шарфику. Тут дуже-дуже проста основа, яку ми вже доповнюємо аксесуарами на свій смак. Можна як ялинкову прикрасу його потім використовувати, можна як маленький сувенір або додаток до подаруночка. І різдвяна прикраса, яку мені не набридає ніколи в'язати, це сніжинки найрізноманітніших форм, розмірів. Я навіть зробила окремий список відтворення в'язані сніжинки, де усі-усі ці майстер-класи можна знайти і зі мною в'язати. Покажу вам декілька. Раніше я зазвичай в'язала сніжинки з пряжі Yarnart Begonia. Але цього року спробувала Alize Forever. Це тоненька пряжа для в'язання мережева. Вона мені дуже сподобалася. І ось ці сніжинки зв'язані з нею. Для порівняння, за однією тією ж схемою, ось так виглядає з Alize Forever. І ось так виглядає з Yarnart Begonia. Обирайте той варіант, який вам більше подобається. Ну і не буду вас більше затримувати. Дякую вам за увагу. Бажаю приємного в'язання і щасливих зимових свят!